Замок «Ластівчине гніздо» у Криму закриють для відвідувачів. Щоправда, тимчасово, на зимовий період. І з 1 жовтня там почнеться реставрація. Фахівці виявили тріщини в плиті фундаменті палацу та оглядового майданчика. У планах – зміцнення скелі. З наступного місяця також запровадять суворіший режим допуску на майданчик перед палацом. А всі небезпечні місця обгородять.